Шановні українці, вітаю вас. Я зараз звертаюся до вас у зв'язку із рішенням Конституційного суду України, де 11 суддів Конституційного суду визнали указ Зеленського конституційним. Це результати кількаразового приходу в адміністрацію президента, голови Конституційного суду Наталі Шаптали. Вона, правда, це спростовує і розказує, що це клівета. Я стверджую, що вона була у адміністрації президента, і саме в результаті її таємних походів в адміністрацію сьогодні Зеленський отримав те рішення Конституційного суду, яке хотів. Судді Конституційного суду, визнавши указ Зеленського конституційним, фактично допомагають йому узурпувати владу і разом із ним топчаться по Конституції. На жаль, нічого не змінилося. У 2010 році саме так Янукович при потуранні, при сприянні, за співучасті продажних суддів Конституційного суду України скасував Конституцію України, що призвело до монополії на владу, до узурпації Януковичем влади, до її захоплення. Як наслідок, люди вийшли на Майдан, пролилася кров для того, щоб треба було прибрати рани, люди платили своїм життям, втратили частину території. На превеликий жаль, Порошенко, замість того, щоб посадити цих продажних суддів на лаву підсудних за те, що вони допомогли Януковичу узурпувати владу, і на їхніх руках, так само, як і на руках Януковича, кров українців, Порошенко з ними домовлявся. І сьогодні маємо результат. Опять ті самі судді, багато яких із них в 10-му році допомагали Януковичу узурпувати владу, сьогодні те саме роблять, допомагаючи Зеленському узурпувати владу. Я хочу попередити всіх суддів Конституційного суду. Влада зміниться. І я, на відміну від Порошенка, не збираюся їх покривати і з ними співпрацювати. Кожен із тих, хто сьогодні допомагає Зеленському захопити владу, узурпувати її, сяде на лаву підсудних і нестиме разом із Зеленським відповідальність за захоплення влади. Будь-яка монополія на владу в Україні, де люди козацького духу, веде до повстання. Україна, яка сьогодні відбиває російську агресію, повстання – це розвал країни. Тому прагнення Зеленського при сприянні і при допомозі суддів Конституційного суду захопити владу веде до хаосу, до повстання в Україні, до насилля. Це той шлях, який знищить країну. Тому судді Конституційного суду, які освячують топтання Зеленським Конституції України, разом з ним несуть відповідальність за захоплення влади, за узурпацію і за всі наслідки, які із цього випливають. Я попереджаю і Зеленського, в опозиції, до якого ми знаходимося, і суддів Конституційного суду, які зрадили присязі, які зрадили Конституцію, який, на дотриманні якої вони клялись. Вони її сьогодні зрадили, тому що піддалися, як завжди, тиску влади, піддалися спокусам, обіцянкам посад. Отримують мільйонні зарплати і допомагають владі топтати Конституцію. Цей безпреділ, який судді Конституційного суду освячували і допомагали Януковичу, не пройде, а сьогодні Зеленському не пройде для них марно. Ми в опозиції до Зеленського. Ми будемо жорстко контролювати всі дії Зеленського. Ми будемо вимагати і доб'ємося притягнення до відповідальності всіх і суддів Конституційного суду, і усіх інших, хто сприяє порушенню Конституції, а значить розвалу країни.